Ефір «Етер» триває. Я Ельвіна Цидбулаєва разом з гостями в студії будемо говорити про події, які відбуваються в нашій країні. Погоджувальна рада парламенту зібралась. Чекаємо на бурхливий пленарний тиждень. Нардеп зі «Слуги народу» каже, на нього напали молодики в балаклавах. СБУ каже, депутата ніхто не бив. Зеленський вніс невідкладний законопроєкт про зміни в Конституцію. Що в ньому? Про все це Бугунь сьогодні. І я вітаю всіх, хто долучився до прямого ефіру. Вже рада представити наших гостей. Дмитро Сіманський, політолог, і Андрій Карпов, блогер. Доброго вечора. І відразу ж поговоримо щодо цього тижня. Оголосять дату припинення вогню на сході України. Про це в інтерв'ю Уніан повідомив міністр закордонних справ Вадим Пристайко. По-перше, звільнення всіх погоджених на всіх погоджених осіб. Однак, тримаючи на увазі, що ми маємо дійти до реалізації формули всіх на всіх. По-друге, стійке, постійне і всеосяжне припинення вогню. Оголошення буде 20 чи 21 грудня, і ми побачимо, чи можливий подальший прогрес. Я гадаю, чи буде 20-21 припинення вогню, на вашу думку, Дмитро? Важко згадати, важко здогадатися, що є в голові у окупантів на Донбасі. Тим більше в їхніх кремлівських керівників. Може бути, може не бути. Це навряд чи залежить від пана Пристайка чи від української влади взагалі. Так що Андрій, ви вірите Пристайка? Ну, причому тут вірити йому чи не вірити? Його словам, то чи він заявив? Ну, він заявив, що вони оголосять. Ну, все правильно. Ті, хто дійсно стріляють, вони кажуть, що вони не мають ніякого відношення. Тобто пан Путін каже, що там якісь ордло, якісь у вас там самі проблеми, якась громадянська війна в Україні, ми не маємо ніякого відношення. А Зеленський з ним домовляється про ті речі, і саме про припинення вогню. То про що може йти мова? Якби Путін визнав, що вони сторона конфлікту, що вони купували Крим, що вони вбивають українців на Донбасі, тоді так, дійсно, можна було про щось домовлятися. Ми зі своєї сторони можемо припинити вогонь, звичайно. І не раз робили. І не раз це робили. Але за статистикою, за останні місяці загинуло на фронті більше військових, чим за весь початок року, розумієте? Тобто зараз ще більше стає вогню і... Так, ми почули ще Пристайко, що буде обмін, ймовірний, всіх на всіх. Я гадаю, цього року встигнуть і зможуть українці повернутися. Ну, це була одна із найбільш чітких домовленостей нормандського саміту. Я знаю, що багато хто людей, які були в українській делегації, казали, що власне заради цього, в тому числі, ми ведемо цей діалог. Подобається він комусь чи не подобається в Україні чи поза її межами, але одною з цілей того діалогу в нормандському форматі було максимально забезпечити обмін утримуваними особами. Я, до речі, тут погоджуюся, як не дивно, скоріше з росіянами, які не вживають слово полонені там чи військовополонені. Краще говорити утримувані особи. Всім краще говорити, я вважаю. Пан Дмитро, як ви гадаєте, побачимо українців на Батьківщині? Дуже сподіваюся на це. Насправді, з іншого боку, я вважаю, що ці всі заяви про обмін всіх на всіх – це більше популізм, чим насправді обмін, тому що кримчани, які знаходяться в Криму, 2 мільйони, скільки там людей, вони ж в заручниках. Завтра, розумієте, те, що нам віддадуть завтра, сьогодні 20 людей, і те, що вони завтра не арештують ще 40 в Криму або на Донбасі, нема ж ніякої гарантії. І вже ж були такі випадки. Тому, ну, це такий обмін, знаєте, він трохи несправедливий, насправді. Я хочу вам нагадати, що Володимир Зеленський, в тому числі в Парижі, на прес-конференції цілком конкретно висловився про звільнення тих кримських татарів, які зараз перебувають у статусі політв'язнів в Криму. Так що я думаю, що для глядачів телеканалу АТР це теж дуже важливо і дуже така болюча тема. Чим більше нам вдасться витягнути з російської неволі кримських татарів, патріотів України, тим краще. Будемо сподіватися і побачити вже в цьому році. А ось на цьому парламенті цей тиждень вже останній. Депутати розпочинають останній в цьому році пленарний тиждень. І голови фракцій комітету збиралися сьогодні на погоджувальній раді. На ній визначили порядок денний і пріоритети. І ось що буде запропоновано народним депутатам на розгляд цього тижня. Давайте послухаємо.
Цього тижня заплановано в нас 3 законопроекти, по яких було накладено президентське вето. Це питання Виборчого кодексу, це питання закону про ТСК. Крім цього, президент вніс зміни до Конституції України щодо децентралізації. Просив би звернути увагу на деякі законопроекти, які визначені президентом як невідкладні. А саме мова йде про 2237. Це вже завершити питання з недоторканністю народних депутатів, тому що з 1 січня ви знаєте, що перестає діяти норма Конституції, але треба привести в упорядкування всі інші законопроекти, які стосуються цього. Ось депутатам залишилося 4 дні. Чи встигнуть вони всі ці питання розглянути? Чи буде це турборежим, ми побачимо, як працюють депутати? Як буде виглядати, на ваш погляд? Ну, вони вже показали, що можуть приймати велику кількість законів, навіть не читаючи їх, тому я не здивуюся, якщо вони приймуть ще більше проанонсованого. Питання в доцільності цих законів і згаданих про зняття, наприклад, депутатської недоторканності, ну ми всі розуміємо, що зараз, коли фактично Офіс Президента, всі спецслужби під ним, там всі антикорупційні служби Андрію Богдану звітують, і він там сам керує, як потім плівкам, які були опубліковані плівкам труби, то ми розуміємо, що прямі йдуть вказівки, кого де і як саджати. Тому в нашій ситуації, коли є монобільшість, ми розуміємо, що це просто один з способів тиску буде на опозицію, коли депутати опозиційні, ну, без захисту всіх цих структур залишаються повністю, їх можна постійно викликати до суду, там якісь кримінальні справи відкривати. Так само, як зараз от відбувається це з розслідуванням Шеремета, тому ну якось дуже білими нитками шито та вся справа, дуже якось невпевнено. Хотілося б розслідування більш чіткого. І от такі справи точно можна відкрити проти будь-кого, фактично, проти будь-якого депутата, тим більше, якщо він буде не захищений недоторканністю. Ви згодні, Дмитро? Ну, бачите, щодо, наприклад, законопроекту, вірніше, змін до Конституції в частині там історія з скасуванням депутатської недоторканності, там мені здається, що йде дискусія навіть всередині самої фракції «Слуг народу». Це перше. Друге, не всі, наприклад, антикорупційні активісти задоволені цим законопроектом, і там є питання, є, так би мовити, тобто ймовірність того, що вони не проголосують. Ну, дивіться, так? ми ж не можемо тут ворожити на кавовій гущі. Буде, очевидно, робота всередині фракції. Буде, очевидно, хтось буде переконувати депутатів, хтось буде переконувати депутатів з інших фракцій. Я не виключаю, що, наприклад, і ЄС, який теж може за деякі пропозиції проголосувати, «Голос» може цілком підтримати антикорупційну історію. Ну, тобто, ми можемо в Верховній... Дивіться, перше, є достатньо монолітна фракція «Слуги народу». Якщо вони всередині фракції досягнуть консенсусу, то ті чи інші законопроекти будуть проголосовані. Друге, ще раз повторюю, що є інші фракції, які готові будуть підтримати «Слугу народу» в голосуванні за ті чи інші питання. Давайте тепер щодо детально поговоримо. Ось ветеріатер, народний депутат від фракції «Слуга народу» Олександр Качура заявив, що цього пленарного тижня парламент розглядатиме законопроєкт з ринку землі в цілому. Давайте послухаємо. Говорили на фракції, що можливо навіть в середу і четвер ми будемо приймати необхідні законопроекти до самого ранку. Там будуть і заплановані відкриття ринку землі. Ну, зараз комітет працює, опрацьовуються всі правки, які були подані народними депутатами. За планами ми повинні на наступному, точніше на цьому пленарному тижні прийняти за основу і в цілому. За основу в першому читанні прийняли, і в цілому з правками, про які говорив президент України, на яких наполягали фракції з народних депутатів, ми їх приймемо, проголосуємо вже в цілому. У мене є сумніви, що вони витягнуть зараз і будуть через зал вести закон про землю. Ну, це велика масштабна робота. Це остання сесія перед Новим роком. Вони можуть просто банально не встигнути. Ну, не остання сесія, а останній тиждень цього року. Пленарне засідання, да. Я думаю, що це якось дуже поспішив народний депутат. Це я так думаю. Ну, хто знає, якщо старші товариші поставили завдання прийняти цей закон, а ми розуміємо, що цей закон в тому першому читанні, якому він був, це більше направлено на угоду багатих людей, олігархів, які можуть скупити там по 200 гектарів, чи 200 тисяч гектарів, чи 200 гектарів землі. Звичайно, що таку кількість українці не зможуть купити самі. Тобто
Ну, подивимося. Якщо про але вони готові працювати під свята, і вночі. знаєте, поки Під всі свята. п'ють, гуляють, і вони Практика у нас тихенько... є. І ви бачили, як депутати голосують, як вони всі Все може до бути. ранку сидять в Мені парламенті. подобається оцей тренд такий, що вони там турборежим голосують не глядячи. Так вони ж самі так. Нинішній парламент так тяжко працює і так багато змушений ухвалювати рішення, тому що за 5 років попереднього парламенту, в тому числі маючи таку-сяку, але коаліцію, вона виконала свої обіцянки на 15%. І ті люди, які зараз критикують «Слуг народу», особливо з числа попереднього парламенту, я б їм радив би не так голосно це робити. Тому що дуже легко звернути їхню критику до них самих. Хлопці, а що ж ви не ухвалили закон про ринок землі, хоча це було в вашій коаліційній угоді? Хлопці, а чому ви не проголосували? 15% Чому ви не проголосували за недоторканність, хоча це було в вашій коаліційній угоді? Ось про що треба цих питати критиків, розумієте? Я не був в парламенті, в попередньому і не в цьому, і взагалі до Але ви політики згодні, опосередковане явище. Я згоден, що багато чого можна було зробити. Ну, правильно мій колега сказав, що така-сяка коаліція, тому що там Рак, Лебедь і Щука, які тягнули в різні боки, це зрозуміло. Але питання в чому? Тут же ж не питання в кількості. Саме тому і важко зараз їм працювати, тому що в парламент понабрали людей, які не мають навіть освіти багато хто. Тому, звичайно, їм важко з цим працювати, вони там, може, математику заново вивчають і все інше. І тому нам не треба кількість, нам треба якість. От про що йде мова. Нам не треба, щоб вони на швидкоруч поприймали, аби тільки що було, як вони кажуть, щоб людям нравилось. От аби так само, як у нас кримінальні справи відкриваються, як президент каже, буде відкривати кримінальні справи, якщо не будуть відкриватися, або відкривати нові, побільше і покраще, щоб людям було хорошо. Я слідкую за українськими парламентами більше 20 років. Мені навіть інколи соромно в цьому зізнаватися, але я їх багато Не бачив, соромтеся, багато різних бачив. Я вам хочу сказати між нами дівчатками і тут для ваших глядачів, що цей склад парламенту це реально найкращий з усіх тих, хто був з того, що я бачив. Якби ви бачили, вибачте, цих чортів, які раніше сиділи в Верховній Раді. А ці чорти нормальні. Оцих там сиділи якісь красні директора, водителі, якісь масажисти, якісь там Так і охоронці. сейчас. Какие-то, Зараз свадібні фотографи додалися до цього переліку вашого. Все те саме. Ці нові політики, які прийшли на щастя і отримавши величезний мандат довіри народу, просто вигнали оцих всіх попередників, причому всіх. Зверніть увагу, зараз в українській політиці інших партій, крім «Слуги народу», нема. Пан Дмитро, ви знаєте депутата Михайла Ананченка? Ні, не знаю. А він зі «Слуги народу». Ну? Давайте послухаємо його. Ось на пленарному тижні лише розпочалося, а вже народний депутат від «Слуги народу» Михайла Ананченка вже за нього постраждав. Принаймні так прокоментував парламентар напад на себе у своєму Фейсбуці. Що там сталося і про що це думає депутат? Слухаємо цитату. Повертаючись додому в рідному місті Суми, на мене біля під'їзду здійснили напад двоє молодиків в балаклавах. Такі зухвалі дії я пов'язую з моєю політичною діяльністю та з голосуванням на наступному пленарному тижні. А ось у поліцили за своїх нардепів заступилися. Далі пряма мова голови партії Олександра Корнієнка. Це вже входить в систему, і ми хочемо звернутися до правоохоронних органів із проханням ретельніше ці всі випадки досліджувати, розслідувати. І, можливо, є якийсь зв'язок між всіма цими нападами, які відбуваються і в стінах Верховної Ради, на жаль, і просто на територіях, в областях, там, де наші депутати перебувають. Так само вкотре акцентуємо, що шириться така негативна кампанія щодо тиску на депутатів щодо земельної реформи, приносяться труни у приймальні громадські. Я не думаю, що якомусь з депутатів було б приємно в свою громадську приймальню отримати труну, вінок похоронний. А ось Служби безпеки України повідомили, що напад на народного депутата Михайла Ананченка був інсценований. Далі офіційне повідомлення. У зв'язку з необхідністю попередити вчинення злочину, який несе загрозу життю і здоров'ю народного депутата України, а також з метою встановлення всіх осіб, причетних до його організації та вчинення, співробітники СБУ спільно з прокуратурою провели процесуальне документування їх протиправних намірів. З метою отримання максимально об'єктивної та повної доказової бази щодо всіх учасників вказаного замаху, насамперед стосовно організатора,
було прийнято рішення про розміщення у соціальній мережі повідомлення замовленого народного депутата про напад на нього 2 молодиків у балаклавах. Дмитро, що це? Нічого не розумію. Хто на кому стояло? Тобто на нього нападали чи не нападали? Що означає це повідомлення? Тобто Ананченко заявив, що на нього напали люди в А балаклаві. СБУ каже, А народний голова окей, з головою партії Бог з ним. СБУ каже інсценування. Це було інсценування. Так. Ну, так, а що ви від мене чекаєте? Ну, було... Що за дії депутати? Що ці за така робота? Очевидно, навіщо депутатам «Слуги народу» робити такі інсценування і очевидно, є чи це така робота? Очевидно, є політична боротьба. Очевидно, великій частині попередніх політиків, яким все дуже подобалось, коли українські селяни є кріпаками, коли існує величезний сірий ринок землі. Голова фракції заступився і каже, що це тиск. А насамперед депутат взагалі просто погрався. Таких історій навіть я можу згадати кілька штук. Наприклад, справу Бабченка ми можемо згадати, коли інсценували взагалі вбивство журналіста російського. Для того, щоб потім проводити якісь слідчі дії. Якщо зараз Служба безпеки в Сумах чомусь вирішила якусь там історію спровокувати і випустила цей пост в Фейсбуці, а тепер вони намагаються це я так це собі розумію. Я так це собі зрозумів. Як ви, Андрій, розумієте? Дивіться, ми маємо дуже прикрий випадок дійсно нападу, наприклад, на волонтера проукраїнського в Бахмуті Артема Мирошниченка, який загинув в лікарні після цього нападу. То ось тут ми бачимо, причому напали на нього за українську мову. Оце напад і оце тиск на українців, на рідній землі і так далі. Оце ми бачимо, що це дійсно напад. Ну, тут він показує, там подряпана щока, якісь люди, більше, мені здається, теж спорять. Є пропозиція, хай зав'є в себе перед будинком каток. От як у нас пан Зеленський, він злякався, що протести зараз багато, він під Офісом Президента в плюсову температуру заливає зараз каток, щоб там, як він казав на нормандській зустрічі, бо там кричать, шумлять, заважають йому працювати. От, пожалуйста, це найкращий спосіб, щоб ніхто не нападав, і все було чудово. Ви теж за каток? Я не знаю, я за будь-який кіпіш, крім голодовки. Я вам скажу так, що мені здається, чим простіше влада буде, чим ближче вони будуть до людей, тим краще. Якщо під вікнами у Зеленського хтось буде їздити на ковзанах, то слава Богу. Я добре пам'ятаю, як в часи Порошенка по Банкові взагалі не можна було пройти. Зараз, слава Богу, Зеленський, кстати, сумував, каже, у мене офіс там близько, я ходжу собі, мені, слава Богу, мені подобається. Дякую Володимиру Зеленському, що розблокував Банкову. Так тепер же паркан тільки приховано, тільки вийде у огорожі катка. Я тільки вчора там ходив, а ви не ходили. Я бачив цю ковзанку. І вона є вже працює? Паркан я цей бачив. Паркан є, ковзанки немає. Що? Паркан є, ковзанки немає. Дивіться, ви бачили там? Там є велика широка вулиця Банкова. І приблизно третину такий шматочок займається ковзанка. А крику про неї в опозиції. Найкраще місце знайшли, так? Для ковзанки. Я не розумію, чому не відкрили публічний дом для... вони ж замовляють у себе з фракції, проституток під час Верховної Ради. Відкрили поруч ковзанка, публічний дом, що вони там ще роблять? Краще, щоб ковзанка в Києві була одна. І в спонсорів політичної опозиції. Щоб тільки на Карла Маркса була ковзанка і по 100 гривень з носа брав Порошенко, заробляв ці гроші. Я, чесно кажучи, не знаю, про що ви. Добре. Порошенко бізнесмен, а Зеленський, він, звичайно, президент. У нього, мабуть, є свої вільні гроші, які він може розпоряджатися і за кошти громадян відкривати ковзанки і все інше, що вони займаються, їздять в Париж там і таке інше. Тому немає питань. Добре, поговоримо ще щодо Конституції. Ось однією з топ-новин останніх днів є зміни до Конституції щодо децентралізації влади в Україні. Про це висловився голова МЗС Вадим Пристайко. Слухаємо, що він сказав. В Мінських домовленостях сказано, що Україна погоджується на конституційну реформу, в основі якої лежить децентралізація. Українська сторона зараз, вона віддана тим домовленостям, які були, так само ми розглядаємо. І це, до речі, те, що було запропоновано президентом Зеленським, що ми йдемо все рівно на зміни до Конституції, які передбачають децентралізацію по всій Україні. Свою думку висловився і голова партії «Слуга народу» Олександр Корнієнко. Що він сказав щодо децентралізації, давайте послухаємо. Всі вихідні точилась, зокрема, така спроба нагнати чергову зраду в соцмережах, що нібито там є особливий статус, і він там прямо в кожній статті, вдолі поперек.
і міліція, і всі страшилки, які щодо цих питань завжди виникали. Але, як бачимо, зараз текст є, і там жодних згадувань про особливий статус не те, що Донбасу, а навіть Києва вже немає, тому що дуже збалансований законопроект. Він стосується завершення реформи децентралізації, однієї з найважливіших реформ, яка 5 років назад була розпочата. Вона триває, вона десь завершена, десь не завершена. І нам треба дійсно зробити так, щоб в нас вся Україна була покрита громадами. А ось у Кремлі теж це все прокоментували. Далі пряма мова речника президента Російської Федерації Дмитрія Пєскова. Цей документ, безумовно, потрібно аналізувати, дуже уважно вивчати на предмет відповідності мінським домовленостям і формулі Штайнмаєра. Також ми давайте подивимося витяг із цих запропонованих змін до Конституції і потім поговоримо. Виключно законами України визначаються адміністративно-територіальний устрій, правовий статус адміністративно-територіальних одиниць, правовий статус міста Києва як столиці України. Ось ми почули всі сторони. Як ви гадаєте, Андрій, щодо прихованих, може, особливий статус для Луганської, Донецької області? Як гадаєте, чи хоче так влада запровадити цей особливий статус для Донецької і Луганської області? Дивіться, наскільки, мене, звичайно, дратує, що ми взагалі тут даємо посилання, якусь думку з країни-агресора, з країни-окупанта. Взагалі не цікава їх думка, хоча... У нас є думка МЗС і голови партії. Хоча дійсно треба аналізувати в тому плані, що є побоювання, що підганяються закони під те, щоб Рада невеликою кількістю голосів могла змінювати статус окремих частин України, в тому числі і Донбасу. І є можливість, що зараз закони підганяються під те, щоб можна було зробити особливий статус тих територій і так далі. Ось про що йдеться мова. Що, так як Зеленський вже зобов'язався, я так розумію, підписав формулу Штайнмаєра, то її треба буде їм виконувати, хочуть вони цього чи ні. А її виконати просто так, супереч українському законодавству, коли у нас статус регіонів, він закріплений зараз в Конституції. А вони хочуть це обійти. І щоб завтра сказати, в один чудовий день ми встанемо і з'ясується, що у нас вже Криму ніякого немає і не було ніколи. Розумієте, в чому проблема? Треба аналізувати, що вони туди... Як ви ставитеся, що не бачите тут приховану таку формулу щодо особливого статусу Донецької, Луганської областей? Я бачу неприховану формулу, що дедалі більше влади передається з Києва на місця. І мене це дуже радує. Чим більше можливостей, владних повноважень, грошей врешті в бюджетах матимуть територіальні громади, і люди, і кожен українець у себе в своєму населеному пункті, і чи є це Київ, чи є це Козятин, чи є це... Так і Порошенко правильну реформу започаткував, правда? Чи Луганськ, тим краще. Чим менше буде наглядачів і влади з Києва в вигляді обласних, районних державних адміністрацій, і чим буде більше там органів, які будуть виконувати волю громадян виборчком цих виконкомів, тим краще. От про це мене більше турбує. А те, що опозиція традиційно намагається маніпулювати, то це очевидно для них, що їм треба за щось боротися, за щось змагатися, нагадувати про себе. Бо з їхніми рейтингами, а як же інакше? Це і тявкає одна слона. Знаєте, не буде губернаторів в подальшому, будуть слава Богу, префекти будуть. Зокрема, передбачається, що замість голів обладміністрації будуть префекти. Тепер давайте послухаємо, що про це думає опозиція у парламенті, а саме народна депутатка від фракції «Європейська солідарність» Ірина Геращенко. Вводиться така система, якою президент ставить від себе смотрящих, яких називає модним словом префекти, які матимуть насправді функції прокурора. Президент, згідно тим змінам, які він пропонує до Конституції, може зупиняти повноваження мерів чи рад, взагалі скасовувати і ліквідовувати громади, і за якимось поданням префекта може призначати державних уповноважених. Хто це такі, невідомо. Ви знаєте, це ніяке не народовладдя, це очевидно, що пострадянські люди намагаються повернути сюди New СРСР. І ми будемо дуже жорстко цьому протидіяти, інформувати, що ви просто руйнуєте сьогодні європейську децентралізацію, яку ми будували попередні роки.
Що таке префект і з чим його, так би мовити, їдять? Давайте зараз дізнаємося з графіки. Префект призначається на посаду та звільняється з посади президентом за поданням Кабінету міністрів. Строк перебування префекта на посаді в одному окрузі, області, місті Києві не може перевищувати 3 років. Префект підзвітний та підконтрольний президентові та Кабінетові міністрів. Префект здійснює нагляд за додержанням Конституції та законів, координує діяльність територіальних органів центральних органів влади, вносить президентові подання про зупинення дії актів обласної, окружної ради чи ради громади, який не відповідає Конституції. Префект на підставі закону видає акти, які є обов'язковими на відповідній території. Як ви гадаєте, які плюси цього префекту і чим вони відрізняються від голів обладміністрації? Поки що я не відчув різниці. Насправді в облдержадміністрацію так само призначалися голови з подання президента. І що там дуже зміниться, я не знаю, чи суттєво, і чи буде... звичайно, хотілося б, щоб громада обирала. Правильно? От як мій колега сказав, що децентралізація – це найкраще, коли саме громадяни обирають. А у нас залишилася та сама система, коли мерів городів обирають громадяни, а в облраду все ж таки буде призначати президент. І знову ж є певна централізація влади у президента, так само, як вони зараз керують всіми силовими структурами, ДБР і так далі. Тому, Пане Дмитро, давайте я ви не згодні, спробую спростити. Префект – це той самий голова облдержадміністрації, але в якого немає влади, як у нинішнього голови обл. Чи райдержадміністрації. Це людина, яка не має бюджету в своєму розпорядженні, чиновників в своєму розпорядженні, управлінських функцій в своєму розпорядженні. Це просто людина, яку призначили з Києва і яка там на місці спостерігає, щоб нова... Мені дуже подобається, як українська ультрапатріотична опозиція використовує російський блатний жаргон для того, щоб комунікувати з українським народом. Наш пан президент їздить до вашого чи до їхнього пана Путіна і з ним домовляється. Тому що чого ви мені дорікаєте? Я ж намагаюся на знайомій вам мові спілкуватися. Що тут такого? Ви за свої слова до вашого Путіну будете зараз вибачатися. А дуже що тут вибачатися? Якщо ви зараз же не вибачитесь за свої слова, веде розмову, якщо ви зараз же не вибачитесь з Путіним, якщо ви зараз і ви зараз мені дорікаєте, що я використовую мову агресора, якщо ви зараз же не вибачитесь за свої слова, мені немає за що вибачатися. Мені немає за що вибачатися. Ви вважаєте прийнятною для себе запрошувати людей, які таким чином поводяться? Що вас не влаштувало? Ми запрошуємо всіх гостей і даємо даєте їм карт-бланш так себе поводити? Ми даємо всім слово. Тобто ви вважаєте, що образи в прямому ефірі – це нормальна можливість мати діалог? Ви перед цим мали можливість казати про опозицію, на неї висловлюватися так, як ви хотіли. Я абсолютно вам не заважав. Я тепер висловлююсь так, як я хочу. Що вас не влаштовує? Щодо префекту. Мені дуже сумно, що частина українського суспільства дозволяє собі брехню, поширення брехні, неправди, образ щодо іншої частини українського суспільства. Мені дуже сумно, що люди, які називають себе борцями за Україну і патріотами, намагаються обріхувати все довкола себе, і в тому числі українську владу, яка робить для України зараз значно більше, ніж попередники. Я для того, щоб ця дискусія була більш предметною і менш голослівною, я хочу нагадати, що саме ця влада ухвалила нарешті закон, який прирівняв добровольців ще з 2014 року і зробив їх учасниками війни, і надав їм соціальні гарантії, і пільги, і можливості економічні. А попередня влада 5 років сиділа і розмірковувала, як би зробити їх там більш залежними і менш забезпеченими соціально. Ось про це треба говорити, а не дозволяти ображати. Я нікого не ображаю. Я дуже розчарований. Чим відрізнятиметься обладміністрація від префектів, які хочуть? Я вже пояснив. Префект – це людина, яка спостерігає за дотриманням законністю.
владу, яка обрана самими людьми, а не влада, призначена з Києва для того, щоб керувати тим чи іншим регіоном. Ось в цьому У різниця. нас є для того, щоб спостерігати. З вами я взагалі не хочу розмовляти. Так я розказую З вами- глядачам, не вам. Що ви так? У нас є прокуратура, щоб дотримати СБУ, у нас є МВС і купа інших структур. Я не розумію, навіщо ця людина і невідомо з якими повноваженнями. Якщо неї повноважень немає, то навіщо вона потрібна? І питання тоді, для чого вона? І як вона, якщо вона не має штату, а вона буде спостерігати, чи дотримується Конституції? Яким чином вона буде впливати, щоб вона дотримувалася Конституції? Дуже багато незрозуміло. Хотілося б, щоб влада пояснила, як вони це бачать більш докладно для населення, щоб люди розуміли, про що йдеться мова. Вам є що додати, Дмитро? Ні. І щодо нашого президента, тим часом сам Володимир Зеленський вперше в статусі президента прийшов на концерт від вечірнього кварталу, прийшов із білетом, показав його зі сцени. Ось так це відбувалося. Прес-служби президента висвітлювали цей візит у соцмережах. Розважали президента чи колишні, чи майбутні колеги і заспівали йому пісню про ті самі посадки, на які всі чекають навесні. Як це було, зараз ми з вами дивимося. Слід за суровими сидят прокурорские, с делами громкими, есть к вам вопросики. Весна прошла давно, еще не сделал никто. А чё зимой у вас сажать не принято? Пан Дмитро, як гадаєте, коли вже ми побачимо обіцянки президента щодо посадки? Я сподіваюся, що це буде дуже швидко. Я знаю, що нарешті запрацював антикорупційний суд, перезапускаються антикорупційні органи. Я дуже сподіваюся, що президент Зеленський і партія «Слуга народу» виконають свої обіцянки і почнуться серйозні посадки. Цілком очевидно, що тоді оптимізму у нинішньої частини української опозиції стане менше, і брехати вони стануть менше, язика свого припнуть. А як гадаєте, які рамки, через скільки Я знаю, часу що ми вже побачимо? там кілька десятків судів зараз на розгляді в антикорупційному суді вищому. Як ви гадаєте, Андрій, коли ми побачимо і чи взагалі побачимо? Ну, звичайно, 37-й рік не за горами. Звичайно, що щоб народу подобалось, можна влаштувати все завгодно, маючи вкеровану всі ці антикорупційні органи. Дуже рекомендую ознайомитися з плівками Труби, якраз там, де Андрій Портнов дзвонить очільнику ДБР, і вони спілкуються, як на кого де тиснути, якщо там хтось буде вплутуватися в справи їх знайомого олігарха. І, звичайно, що можна відкрити 13 справ проти колишнього президента України, але вони всі розбиваються в судах. Можна в Панамському суді програти повністю, як Андрій Портнов програв зараз в Панамському суді, справа проти Петра Порошенка закрита. Звичайно, можна продовжувати тиск, але це пан Зеленський буде йти по шляху пана Януковича. Ми вже пам'ятаємо, чим закінчив пан Янукович. Не хотілося, щоб це було з паном Зеленським, хотілося, щоб він все ж таки був проукраїнський президент, який зробив те, що він обіцяв. Мир в Україні і більш цьому зусиль докладав, а не з боротьбою з тими, хто вже давно не є у владі. У них зараз є всі речаги для того, щоб зробити людям краще. Люди зараз отримують платіжки, і ось вони тоді будуть, і буде зігрівати те, що вони повідкривали справи проти опозиції, чи вони побачать платіжки і зрозуміють, що це їх не гріє. Дякуємо вам, Андрій Карпов, блогер, і Дмитро Сіманський, політолог. Дякую. Були з нами. Дякуємо, що прийшли. Далі ефір Прайм Муждабаєв, в гостях брати Капранови, українські письменники та видавці. Залишайтеся за ТЕР. Сьогодні у Прайм Муждабаєв